В області засіяно понад 1,5 мільйона угідь. 52% цих площ займають зернові культури, ще 30% – технічні, решта – під кормовими. Врожайність із гектара на рівні минулого року. Чечельницький район розпочав роботу по збиранню ранньої групи зернових. Разом з тим, на сьогоднішній день 15 районів розпочали також жнивну кампанію. На сьогоднішній день більше 5000 гектарів вже зібрано на площі озимого ячменю. Урожайність складає 44 центнери з гектара. Навантаження на сільгосптехніку коментують як помірне. На один комбайн припадає до 160 гектарів обробітку збіжжя. Сьогодні в Вінницькій області нараховується 2317 зернозбиральних комбайнів, але навантаження на один комбайн різне. В деяких районах це 160 гектар на один комбайн, а в деяких і 320. В зв'язку з тим, що останні дні якраз посушливі періоди, південь і центр Вінницької області розпочали збір урожаю практично одночасно. Тому таке питання з сільськогосподарською технікою піднімалось дуже активно. Серед останніх напрацювань уряду – посприяти аграріям із технікою. Мова йде про часткове відшкодування витрат при купівлі сільгоспагрегатів. Повністю підготовлені всі нормативні документи про те, що коли аграрії будуть купувати сільськогосподарську техніку вітчизняного виробництва, держава готова відшкодовувати 20% вартості придбання такої техніки. Темпоритм у зернозбиральній кампанії область не збавлятиме. Тепер головне – зберегти позитивну динаміку. Кількісні результати роботи в сфері аграрного бізнесу були відзеркалені виплати земельних паїв безпосередньо пайовикам, а це майже 550 тисяч чоловік, на формування місцевих бюджетів. І в цілому дуже важливо створити конкурентні умови, які б давали можливість продавати сільськогосподарську продукцію за достатньо потужними цінами і, відповідно, мати економічний ефект в сфері аграрного бізнесу. Розпочала Вінниччина і збір гороху. Цьогоріч його засіяли на 11 тисяч гектарів більше, тож і врожаю очікують багато. Загалом обжнивують 417 тисяч гектарів ранньої групи зернових та зернобобових культур. Ельвіра Бондаренко, Андрій Кравченко, телевізійні новини Вінниччини.